20:45. Мої вітання в ефірі. Випуск новин. У студії працює Карина Москаленко. Далі про головні події цього дня. Курсанта із Полтавщини Андрія Розпотнюка, який загинув в авіакатастрофі на Харківщині, поховають завтра в Миргороді. Прощатимуться із ним на центральній площі міста. Від сьогодні Полтава у помаранчевій карантинній зоні. Міська влада впроваджувати додаткові обмеження не хоче. Мюзикл про корупцію. Над такою виставою працює Полтавський театр сучасного діалогу. Кожна історія у ньому із життя актора, а грають там аматори. Про це та інше далі у випуску. Курсанта із Полтавщини Андрія Розпотнюка, який загинув в авіакатастрофі на Харківщині, поховають завтра в Миргороді. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови Олександр Гуржій. Спочатку із загиблим прощатимуться в Харкові, після чого його тіло літаком доставлять до Миргорода, де він народився. Там церемонія прощання відбудеться на центральній площі міста. Поховають його на місцевому кладовищі. Завтра в Миргороді оголосили день жалоби. Нагадаємо, Андрій Розпотнюк загинув в авіакатастрофі в Чугуєві 25 вересня. Йому був 21 рік. Він навчався в Харківському університеті повітряних сил на військового штурмана. Всього ж в авіатрощі загинули 26 людей. Це курсанти університету повітряних сил імені Кожедуба та офіцери. Вижив лише один курсант – це В'ячеслав Золочевський. Від початку доби на Донбасі окупанти один раз відкривали вогонь по українських позиціях. Із гранатомету стріляли по захисникам Новолуганську. Ніхто не поранений. Ця інформація станом на 17-ту годину, повідомила речниця командування об'єднаних сил Ярослава Зоріна. Вчора бойовики стріляли 4 рази. Обійшлося без втрат серед наших захисників. Нагадаю, з 27 липня в зоні проведення операції об'єднаних сил має діяти режим припинення вогню. Від сьогодні в Полтаві спортивні зали, заклади культури, ресторани мають працювати з обмеженнями. А от робота хостелів, туристичних баз та планова госпіталізація до лікарень заборонені. Усе тому, що місто увійшло до помаранчевої карантинної зони. Це рішення ухвалила Державна комісія з надзвичайних ситуацій. Та от міська влада впроваджувати обмеження не збирається. Більше розкажуть мої колеги. Тренери у захисних масках, спортивне спорядження протирають антисептиками, а до залу пускають обмежену кількість людей. Так нині працює ось цей спортивний зал у Полтаві. На тренажерний зал десь максимум, здається, 10 чоловік. Ну, я не пам'ятаю точно квадратуру. Я знаю точно, на групові програми в одній студії 7, в іншій 6. Це з інструктором. Ну, тобто, можна сказати, навіть міні-групи і тренуватися максимально комфортно. Ніхто нікому не заважає. До карантину, то це було б і 20 чоловік на групу. На заняття приходить менше людей, бо Полтава увійшла до помаранчевої зони. Відтак, спортзали можуть працювати, якщо на одну людину тут передбачено не менше 10 квадратних метрів. Якщо брати заняття в залі, то, звичайно ж, краще, коли тут менше людей, тому що тут більше є повітря, щоб дихати, і завжди усі тренажери, вони майже вільні. А що стосується групових занять, то стало не так вже і краще, тому що не завжди я встигаю записатися, і тоді моє планове тренування, воно проходить не так, як хотілося б. Тренажерні зали ми витираємо кожні 2 години антисептичним засобом. Підлогу ми миємо десь розчину, з періодичністю 2-3 години. Не працює сьогодні і цей хостел. Свої двері для відвідувачів тут зачинили ще тиждень тому, коли Полтава вперше увійшла до жовтої карантинної зони. У нас 2 співробітники, планували взяти 3-го, але з цими карантинними обмеженнями ми цього дозволити собі не можемо. Співробітники пішли у відпустку за свій рахунок. А рентодавці нам пішли на зустріч і скасували орендну платню. Але податки платити треба, ніхто їх не відміняв. І зрозуміло, що нам дуже важко, 1400 треба в місяць заплатити. Крім того, нові обмеження стосуються закладів культури. Їм не можна працювати, якщо на одну людину передбачено менше 10 квадратних метрів. Заборонена робота розважальних закладів та ресторанів у нічний час. Щодо масових заходів, то їх можна проводити за присутності не більше, ніж 100 людей із розрахунком «одна людина на 20 квадратних метрів».
карантинні заходи вони зменшують передачу інфекції. Однак вона не може зникнути ні сьогодні, ні завтра. Вона не може навіть і зменшитися. Того, що є період між зараженням і виникненням захворювань, різкий підйом захворюваності, він почався саме ось після того, як було святкування Дня Місця. Чи пов'язано воно причинно-святковим і святку, я не бачу. Однак захворюваність в нас погіршилась, ситуація саме тут і зараз. А секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота проти нових обмежень. Пояснює це тим, що бюджет недоотримує фінансування. 74 мільйони на сьогодні у нас недовиконання міського бюджету. Це перш за все податок на доходи фізичних осіб. Це той основний податок, який платить робітник зі своєї заробітної плати. Про що це говорить? Це говорить про те, що йде масове звільнення людей. Це говорить про те, що людей звільняють, тому що немає роботи. Якщо ми зараз зведемо жорсткий карантин, це призведе до посилення цієї ситуації. Органи місцевого самоврядування можуть своїм рішенням посилювати карантин. Тинні вимоги, але поліпшувати не мають права. Спільно з Держпродспоживслужбою поліція буде контролювати дотримання карантинних вимог на території як території міста Полтави, так і території Полтавської області в цілому. До Полтави проти карантинних обмежень вже виступали Черкаси, Тернопіль та Івано-Франківськ. Каріна Попова, Тетяна Весна, Анатолій Кикоть та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава. Нагадаємо, нове карантинне зонування від сьогодні діє також в Лубнах, Миргороді, Диканському, Лохвицькому, Миргородському, Санжарському, Полтавському та Шишацькому районах. Це обмеження жовтої зони. Там не можна відвідувати заклади соцзахисту. Це геріатричні пансіонати та будинки-інтернати. Залишається носіння масок в громадських місцях, проведення масових заходів, де на 5 квадратних метрів не більше однієї людини, а також заповнення лише сидячих місць у транспорті і половини залів у кінотеатрах. У 153 людей діагностували коронавірус за минулу добу на Полтавщині, 119 із них – полтавці, решта – жителі 8 районів, зокрема Полтавського, Кременчуцького, Лохвицького, Новосанжарського, Кобиляцького, Котелевського, Решетилівського та Козельчинського. Про це повідомив керівник обласного лабораторного центру Андрій Хайлов. Загалом за весь час в регіоні COVID-19 підтвердили майже 3000 людей, одужали понад 1100 пацієнтів, а померли 47. Найбільше випадків зафіксували у Полтаві та Кременчуці. В Україні за добу виявили 3774 нових випадки COVID-19. Найбільшу кількість хворих зафіксували на Харківщині та Сумщині, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом на COVID-19 в Україні захворіло понад 230 тисяч людей. Із них одужало більше 101 тисячі, а померли понад 4 тисячі. Водночас, за інформацією Держстату, за перші півроку 2020-го найбільше українців померло від хвороб системи кровообігу, а кількість летальних випадків від COVID-19 на 10-му місці. Мюзикл про корупцію. Над такою виставою працює Полтавський театр сучасного діалогу. Кожна історія в ньому – із життя актора, а грають там аматори. Цей мюзикл представлять полтавцям вже наступними вихідними, і він безкоштовний. На одній із репетицій вже побувала наша знімальна група. Зо 20 акторів і понад 10 історій про корупцію. Мюзикл «Кабінет номер 333» готують у Полтавському театрі сучасного діалогу. Історія була про те, як добути довідку. І виявилось, що вона знайома усім. Кожен ходив добувати якусь довідку кудись. І коли люди почали це робити, в них з'являвся лабіринт. І кожен з них заходив у цей лабіринт у пошуках довідки. Та завжди був таємничий кабінет номер 333, де усі справи вирішувались. Грають у мюзиклі непрофесійні актори. Історії, які показують на сцені, із їхнього досвіду. Ми запрошували антикорупційних діячів, які розповідали, а що можна називати корупцією, а що не є корупцією в нашому житті. Психолога, який говорив, як людина себе почуває в цей час, коли там в ситуації корупційній. Моя історія пов'язана з досить болючою проблемою для України – з заробітчанством. Моя історія називається «Ода заробітчанам». Хочеш получить, платі за зачок. Цю виставу полтавці готують із червня, і її представлятимуть в обласному театрі «Ляльок» вже наступними вихідними. Після мюзиклу глядачів залучатимуть до обговорення.
Для нас важливо, щоб у глядача формувалась звичка публічно декларувати свою думку і відстоювати її. Зрителю ждати. Глядачу треба чекати, що він буде плакати, що він буде сміятися, що у якийсь момент йому буде трішки ніяково і соромно, і у якийсь момент він розлютиться. Цей мюзикл безкоштовний. Після прем'єри Полтавський театр сучасного діалогу представить його у ще 15 містах України. Анастасія Потапенко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава. Ви дивилися випуск новин на Суспільному. Більше інформації шукайте на сайті Суспільного та сторінках у соцмережах.